Теодор Заркуа – один із лекторів літньої IT-школи, що запрацювала при Ужгородському національному університеті. Професор Європейського та Грузинського технічного університетів, дійсний член Академії природничих наук, уже втретє викладає студентам школи. Каже, вражений рівнем знань учасників. В цей раз у мене тема буде модульне програмування. Ну, тема доволі така, так будемо говорити, доволі багатогранна тема. Она присутствует во многих таких вопросах, во многих граничных вопросах. И хорошее знание этих вопросов, конечно, дает серьезный фундамент для успешного решения задач. Кожен день у школі розпочинається із лекцій від провідних спеціалістів, після чого стартує 5-годинний контест та розбір задач. Учасники змагаються у так званому спортивному програмуванні, працюють у командах по троє. Дуже важливо нові знання з програмування, що мені допоможе в майбутній роботі та олімпіадному програмуванні. Ми на літній школі займаємося розв'язуванням логарифмічних задач і готуємося до міжнародних олімпіад, щоб виступити достойно за свою країну. Багато теорії, матеріалу про, наприклад, створення сайтів або чогось такого, створення програм на Android і тому подібне. Тут просто треба логічно думати. Четверта школа програмування цьогоріч із рекордною кількістю учасників. 140 юних спеціалістів із 20 провідних вишів України та Грузії змагаються у двох лігах. Самі сильні команди цього року – це 22 команди в першій лізі працюють, там дуже складні задачі. В другій лізі більш базові поняття, базові теми вивчають. Це 28 команд працюють в другій лізі. Літня школа програмування зібрала у стінах УЖНУ переможців та призерів всеукраїнських і міжнародних олімпіад із програмування. Упродовж тижня вони вдосконалюватимуть тут свої навички. Я думаю, що крім того, що вони мають от ці два таких аспекти, змагальний аспект і освітній аспект, вони також, я надіюся, з великою користю приведуть тут 7 днів у нашому прекрасному місті. Триватимуть заняття і змагання до 16 серпня. Усі учасники отримають сертифікати про їх проходження. Визначать також переможців у різних номінаціях. У першій лізі головний приз – 10 000 гривень, у другій – 7 000.